джаз, соул та хіп-хоп. На першому великому сольнику у Києві «Сальто назад» заміксували усі ритми африканської музики. Запалювали зал розширеним складом. До соліста Таба і танцюристки Сандри приєдналися діджей, два гітаристи та бек-вокалістка. Зараз більше такі у нас душевні, мелодичні пісні з великою гармонією, багато інструментів. Дуже круто так. Джазец, клас. У новому саунді на концерті прозвучали пісні з двох альбомів та свіжий матеріал. Но обійшлося без прем'єр. Вперше «Сальто назад» виконали свій новий сингл «Сонце світить всім». Цікаво, що напередодні Євробачення музиканти навіть встигли відзняти кліп на цю композицію. Ми зняли і тут зібрались випускати, і тут нас приглашають на Євровидіння. Та-да-да-да. Так, і тут вже міняються плани, це ми відкладаємо в очередь. Євробачення все перевернуло згори на голову. Звичайно, «Сальто назад» виконали і свій найпопулярніший сингл «О мамо». Не залишили фанів і без чудернацьких танців. Але у кліпі, що вийде з дня на день, обіцяють дивувати не хореографією. Не ждіть там бабушку, не ждіть танці безумні. Все неординарно і, як ми любимо, експериментально. Завершили концерт фристайлом із засновником та саунд-продюсером групи Іваном Клименком. 6 років тому «Сальто назад» починали саме як хіп-хоп-гурт. Попереду музикантів фестивальне літо та робота над новим альбомом. Презентувати свіжий матеріал «Сальто назад» сподіваються вже восени.